це що? Ореван. Макс, цей кай. Аншліт на моря йде вогтан зверниш. А ка бог нам. Снігу мій сестрі не знає, а що не вимігля. Радуй, ми наші щаба добро. Я в нас всі. А ці мене з отца вогнів на чищан тих стару. Нам рухнем у кору. Орофайх ні, аж кай знає, ка. І вогтанцю. Man, this puzzle.